Програма «Майпол безкоштовна» її розробили та розповсюджують за підтримки співробітників Національної поліції. Перед впровадженням додатку у регіонах диспетчери та поліцейські завершили відповідне навчання. Для нас, я вважаю, це дуже корисне на рахунок того, що швидше поліція зможе реагувати на повідомлення, а також я почув, що в цьому мобільному додатку буде відображатися характеристика роботи поліцейських, і нам також по багатьом цікаво знати думку населення. За словами керівника проєкту Дмитра Подворчанського, головний напрямок роботи – пришвидшити отримання поліцейськими повідомлення про правопорушення. Справді, часто бувають ситуації, що перше, коли ми бачимо якесь правопорушення, перше, що робить будь-яка людина – дістає телефон. Одразу ж, завжди. Питання, що із цим робити далі? У нас немає ніякого механізму відправлення цього в поліцію. І ось ми намагаємось це дати, оскільки справді ми розуміємо, що це дуже важливо – їм допомогти. Тобто, у мене особисто в пріоритетах – це фото і розширення географії. Надалі є ряд інструментів для допомоги саме поліції. Оскільки хотілося б вам пояснити, що, зрозумівши кухню зсередини, ми розуміємо, що потрібно допомагати не тільки користувачам, потрібно допомагати поліції. Чим більше ми даємо інформації, тим краще вони працюють. Чим краще вони працюють, тим краще людям. Ми могли добитися порядка в 40% ми виграли в скорості реагування. Ви можете бачити, це реальні цифри. Окрім виклику поліцейського на місце події, користувачі можуть оцінити роботу конкретного поліцейського або надати дані стосовно осіб, що знаходяться в розшуку. За словами Дмитра Подворчанського, додаток має невелику енерговитратність та низькі системні вимоги. Ми тестуємо навіть на смартфонах 9-10 року. На цей момент, звісно, чим кращий, тим швидше буде працювати в плані інтерфейсу. Але надіслати виклик можна практично з будь-якого смартфону. Тобто Android 4.1 і в iOS він сам обмежує систему. Тобто ми підтримуємо теперішню і одну дом. Хоча деякі телефони на ньому вже й не сидять. Ми намагаємося покривати всі моделі. Та розуміємо, що всі 100%, звісно, не вийде. Але намагаємося якомога більше. Додаток MyPol функціонує в 3 областях України – Миколаївській, Чернівецькій та Івано-Франківській. За даними розробників, його завантажило 40 тисяч користувачів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.